Новини в ефірі «ЮА Поділля» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Зустрічі з представниками бізнесу започаткував голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. За словами голови правління Агенції сталого розвитку «АСТАР» Олега Демчука, в такому форматі влада Хмельниччини та бізнес ще не зустрічались. Першу зустріч голова ОДА провів з представниками підприємств легкої промисловості Хмельниччини. На неї запросив швейників обласного центру, де знаходиться один із найбільших речових ринків України. Кілька підприємців на зустріч прийшли. З чим і що хотіли почути від новопризначеного голови облдержадміністрації, чула моя колега Неля Шпулак. Втриматися та захопити ще більшу частину світових ринків. Такої допомоги нині очікують від влади, каже виробниця весільних суконь Катерина Марковська. Та додає, спеціальна державна програма компенсації участі у міжнародних виставках дуже б їм допомогла. Якщо це фінансувати за допомогою держави, так як це роблять інші держави, наприклад, Туреччина своїм виробникам, які їдуть на виставку, там до 90% компенсує. Наші виробники змушені їздити за свої кошти. Ці кошти вони могли би тут залишити в державі, могли би збільшити рівень працівників, покращити їм умови, закупити якесь обладнання, яке би було більш конкурентним ще з іншими державами, які їм допомагають, і збільшити виробництво набагато. Виробник дитячого одягу Едуард Марчук виділяє три проблеми, які вони сподіваються вирішувати разом із владою. Відтік робочої сили потенційних наших працівників, колег. Друге – фінансування. Доступне фінансування, тобто недорогий фінансовий ресурс для того, щоб ми могли створювати конкурентну продукцію. Третє – інформатизація і, можливо, підтримка маркетингу чи рекламування нашого внутрішнього виробника. Вперше за останні 5 років влада починає ставати більш відкритою до бізнесу, вважає бізнес-консультант швейної галузі області Дмитро Василенко. На початку було враження, мені здається, в бізнес сприйняв це як ще одні чергові збори, але насправді потім, коли зрозуміли, що дійсно є бажання щось змінювати, почалось активне обговорення, і я думаю, що буде конструктивні результати. Раз на місяць зустрічатися із представниками бізнесу, що працюють у різних галузях промисловості, обіцяє голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет. Сьогоднішньою зустрічю ми розпочинаємо серію зустрічей з представниками бізнесу, тому що має бути дійсно справжнє партнерство влади і тих, хто виробляють певну продукцію в нашій області. Основне питання – познайомитися, почути про основні проблеми, які є на сьогодні, і започаткувати такі зустрічі, щоб, по-перше, отримати інформацію про те, в чому треба допомогти, а потім, зустрівшись, прозвітувати з кожної зі своїх сторін, що ми зробили, і, можливо, почути нові проблеми, які виникли за цей проміжок часу. За моєї пам'яті, це вперше керівництво області зустрічається з легкою промисловістю. Я дуже сподіваюся, що хоча б раз на квартал буде така зустріч. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Квартира багатоповерхівки горіла сьогодні вранці у Хмельницькому. Про це розповів заступник начальника першої державної пожежно-рятувальної частини міста Олексій Пеньков. За його словами, пожежа сталася на другому поверсі багатоповерхівки на вулиці Тернопільській обласного центру. Під час ліквідації пожежі надзвичайники врятували 40-річного чоловіка, котрий перебував у квартирі. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння. По прибуттю на місце події було встановлено, що стали загорання в одній з квартир. Під час розвідки та в ході ліквідації пожежі було врятовано одну особу і передано його швидкій медичній допомозі. Двоє водіїв травмувались у результаті ДТП, яка сталася вчора у Хмельницькому. Про це кореспонденту Суспільного розповіла прес-секретарка головного управління Нацполіції Хмельниччини Інна Глега. За її словами, дорожньо-транспортна пригода сталася 12 січня, близько пів на сьому вечора на вулиці Кам'янецькій в обласному центрі. 33-річний місцевий житель, керуючи автомобілем ЗАЗ «Сенс», зіштовхнувся з легківкою Audi Q5, виїхавши на зустрічну смугу руху. У результаті зіткнення водій ЗАЗу отримав тілесні ушкодження, травми легень та вивиху стегна. Чоловіка у важкому стані госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні. У водійки Audi виявили гематому на голові і забій хребта. Жінці надали медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за
частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом» Кримінального кодексу України. Наразі триває слідство, додає Інна Глега. Шість художніх та самодіяльних співочих колективів Хмельницького взяли участь у першому фестивалі різдвяних колядок в спортивно-культурному центрі Плоскирів в мікрорайоні Гречани обласного центру. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, запрошували колядувати не лише жителів мікрорайону Гречани. І коли захід вдасться, проводитимуть різдвяний фестиваль щороку. Учасники Різдвяного фесту виконували колядки та щедрівки, народні варіанти та в обробці сучасних композиторів. Метою фестивалю є, перш за все, поширення традицій от, колядування. Тобто ми не збираємося оцінювати майстерність учасників. Зараз дуже багато якихось таких європейських традицій вони підтримують, а от про наші, українські, вони, на жаль, забувають. Щедрівки, колядки, пісні та вірші підготували на фестиваль діти працівники Хмельницького дошкільного закладу номер 10 «Веселка». Виступають діти до 5 років, як Іван Іванов. Він співає разом з іншими та декламує вірші. Ми бажаємо щастя, добра в хаті і на полі. Вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам. Репертуар колядки, щедрівки. Віталося, якщо це маловідомі композиції, тобто, щоб показати різноманіття нашої культури. Вокальний ансамбль «Гречаночка» співав три колядки. Його учасниці Марія Сачок і Марія Фальшовник кажуть, різдвяний репертуар їм до душі. Ми будемо співати «Спи, Ісусе, спи». Це моя любима колядочка, яку ми з Марією Іванівною співали тільки вдвох минулий рік. Зараз ми співаємо хором. Марія Сачок в співочому колективі з перших днів його створення. Жінка каже, гречаночку часто запрошують виступати на свята. Ми їздили у Лочиськ, їздили в Чорний Острів. Ми виступаємо часто в госпіталі воєнному. Подруга Марії Сачок, Марія Фальшовник, прийшла в ансамбль 2 роки тому, коли їй виповнилося 70 років. Я все время співала, сама собі вдома. Звичайно, в колективі добре. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, такий захід проводять в центрі вперше. Це такий перший захід, але ми дуже маємо надію, що він стане гарною традицією для нашого центру. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 40 юнацьких команд трьох вікових груп від 12 до 14 років продовжують змагання юнацької преміум-ліги Хмельницького чемпіонату з футзалу. 14-річні юнаки грали на базі першої спортивної школи обласного центру. У першому матчі чергового туру зустрічались команди «Поділля-1» та перша команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. З рахунком 6-2 перемогли футзалісти клубу «Поділля». Подробиці – далі у сюжеті. Іграли «Поділля-1» і «ДЮСШ-2» перша команда. Рахунок 6-2 на користь «Поділля-1». Капітан футзальної юнацької команди «Поділля-1» Андрій Джаїані каже, у грі з суперником їм вдалося нав'язати свою тактику гри. Мали виграти цю гру. І ну, то, що з цією командою те, що ми вміли, то і показували. Серед усіх команд у цьому чемпіонаті найважче грати з командою «Сокіл», то є Андрій Джаїані. Серйозніших це було «Сокіл», ми не могли їх виграти, тому що вони весь час тренувалися на залі, а ми тренуємося на вулиці. І у них всі стандарти, все голи, в залі виграє той, хто забиває більше. Головний суддя змагань Володимир Корчак каже, серед учасників є професійні юнацькі команди. Можна виділяти команди, дивитися, там є непогані команди, новатори є. Теж там багато команд з новатору участвує, різні вікові групи. Так що, ну, поки в лідерах тут, мені кажеться, «Поділля» якраз йдуть. І за ними дивись, «ДЮСШ» номер 1, там є команда. І «Сокіл» також. Андрій Гюмений, Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 19:00. Побачимось!